юних, але відважних юнаків Кукурудза і Марія вирішили підкорити Україну. Україну, де живуть самі сильні хлопці, гарні дівчата і, звичайно, великі можливості. Без грошей, 2 місяці і тільки удвох. Марія та Кукурудза покажуть вам справжню Україну від каміна. Є! Нам вдалося домовитися про інтерв'ю з учасникою проєкту «Україна від каміна». Ми раді, що ви знайшли час для нашого інтерв'ю. Що? Ви хто? Розкажіть щось коротко про себе. Я ввечері пішов в маркет купити огурка і там потім виходжу, а мене хтось тріснути, я потім машину помітив, я не знаю, що я де. У вас таке дивне ім'я. Що воно таке і що воно значить? Ну, мої батьки не знали, як мене назвати, то потім десь в 5 років вже вирішили, що треба щось придумати. І батько сказав, типу, що я що побачу, то як я тебе так і назову. Я був малий, ще в 5 років в колясці сидів і побачив кукурудзу. Я почав за нею тягнутися, перевернувся і впав у камінь. А батько в цей час був п'яний, просто грав на баяні на дивані, і отож так і назвали. Звідки у вас з'явилася така ідея про мандрівку? Та десь рік тому назад ми з друзями мене лаком покривали паркета. Тобто красили десь півкомнати, вже так покрасили, вже так смішно було, вже так красиво, воно одна хихи продуває. А я вже такий трошки піддатий, так кажу, типа, хлопці, а поїду я, мабуть, в Україну путешествувати, без грошей. Так і було. А з ким ви їдете у подорож? Маша. Ви впевнені, що ви витримаєте таке напряження? Це ж дуже тяжко. Хочу путешествувати, до мене паспорт забрали. Скажіть, це хлопці. Та путешествувати в Україні то ж добре, то ж побачиш усе, то так весело буде. Чи є у вас лідер в команді? Та які там лідери? Та ні, у нас все добре, то ми там разом приймаємо рішення, то щось там розмовляємо, спілкуємося. У нас типа доброта, там, ми не сваримося, у нас разом... Артем, ти де пострижись? Хорошо. Ну що? Сама тепер відповідай, поїхали. Розкажіть щось про себе. Маша, я. Ну, Маша. Як ви бачите путешествие? Ну, ми поділили обов'язаності напополам. Кукурудза буде рюкзака носити, костра палити, за ночлег договарюватися, за автостоп договарюватися, гроші А заробляти. ви що будете робити? О, печенька. Ми ж вас ще не допитали. Що ж ви берете до себе у путешествие? Платье беру коктейльный и сарафан летний, еще 2 таких шортиками. Футболочку такую с Микки Маусом. Ну, каблуки под каждое платье. Шубу возьму, ну, из заменителя. Такая она розовая, а тут еще вставочки такие. Очки 3 пари возьму, одні такі в цвіточки, одні розові здорові. Сумки ще візьму з собою, одну таку велику, одну пляжну, таку цвітну, клатч обов'язково. А ще купальника треба візьму, один в полосочку, один з цвіточки, один такий зелененький. Коробка здорова з косметикою, ну там туш, помад, тіні різні, в мене там цілі набори палітри. О, понятно. Пену для ванны, гель для душа, обязательно эротическая свечка, соль для ванны возьму, сережка там